Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. У нашій студії ми вітаємо Ігоря Луценка, народного депутата України, фракція «Батьківщина». Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Ігоре. І ми продовжуємо обговорювати тему обрання запобіжного заходу колишньому президенту Грузії, а також колишньому очільнику Одеської облдержадміністрації Михаїлу Саакашвілі. Суд ще триває, фактично залишилось 3,5 години, тобто це той термін, за який суд має обрати запобіжний захід, тому що за законом України на протязі 72 годин затриманого мають або відпустити, або обрати йому запобіжний захід. Тобто або утримання під вартою, або домашній арешт, або, можливо, його сьогодні випустять. Ви були присутні сьогодні в суді, ви були серед тих депутатів, які заявили, що готові взяти на поруки Михаїла Саакашвілі. Також була лідерка вашої партії сьогодні у суді Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко і взагалі Батьківщина, вона так сторониться, так, вуличних акцій протесту. Їх не видно. Чому? Але в суд вона прийшла разом з депутатами Батьківщини. 17 листопада, коли почався, власне, оцей нинішній етап політичного сезону, коли Саакашвілі вийшов зі своїми вимогами, коли ряд громадських організацій, політичних партій вийшли з цими відомими 3 вимогами тоді щодо недоторканності, антикорупційного суду і нової виборчої системи, тоді Батьківщина також, ну, мабуть, там може 1000, може більше людей, також своїх прихильників, своїх членів вивели на вулицю. Тобто, вони вийшли, але не залишилися. Ну, у кожного свій формат. Тобто ми не планували палатки. Це так. Це безумовно. Ми вважаємо, на даному етапі це не не та структура боротьби, яка нам потрібна. Ми вважаємо, що потрібно принаймні підготовити народ до того, що будуть якісь більш радикальні дії. Але в будь-якому разі ми беремо участь, ми підтримуємо, і це свідчить те, що авто ще з таких великих політиків приїхав до Саакашвілі суду. Ну, фактично, тільки зараз з парламенту це Тимошенко. Часто говорять, що електорат Батьківщини, електорат Михайла Саакашвілі, він є один і той самий. Тобто це однакова риторика. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Ну, можна сказати, за великим рахунком у всіх один і той же електорат. Я не думаю. Я думаю, що прихильники Саакашвілі – це більш люди, котрі розраховують на той тип реформ, котрий проходив у Грузії. Тобто це такі модернові, достатньо ринково, ліберально, скажімо, прогресивні реформи. Що стосується Батьківщини, то це включає, звісно, це, але також ми зосереджені на ряді українських питань, традиційно українських питань, які на сьогодні є, на жаль, більш болючими. Тому, можливо, частково ці електорати перетинаються, але я би точно не сказав, що ми якимись такими, знаєте, ворогами в нашому сегменту. Це точно є не так. От ваша політична сила, представником якої ви є Батьківщина, вона сьогодні підтримала Михайла Саакашвілі. Ви слідкували взагалі за судом, за виступами екс-президента Грузії, так? Більш-менш так. Більш-менш так, що він заявив, що є військовополонений українського олігархату. Також він сказав, що якщо є агентом ФСБ, то обміняйте мене на когось з українських розвідників. Вам не здається, що екс-очільник Грузії, він займається політикою в суді, а суспільство все-таки чекає більш чіткіших відповідей від нього? Я погоджуюся. Ви розумієте, про що я говорю? Абсолютно з вами погоджуюся. Наприклад, так, були гроші від Курченка чи не були? Все-таки це справа кримінальна, кримінальне провадження. Саакашвілі, безумовно, є політиком, і, мабуть, через те, що він є отаким яскравим і, можна сказати, в чомусь образливим для Порошенка персонально політиком, через те на нього пішов цей перший удар. Через те, оце ірраціональне роздратування, котре ми бачимо, воно вилилося у цю серію демаршів проти Саакашвілі, тобто позбавлення громадянства, непуск в Україну і далі, включно з арештом, затримання нинішнього. Що стосується грошей Курченка, я мушу тут бути дуже виваженим, тому що це судове, це кримінальна річ. І те, що представив Генеральний прокурор в парламенті, воно ніяким чином мені не нагадує доказову базу. В даному випадку в мене є величезна кількість питань, і одне з них, яке найбільше мене цікавить, а чи не домовились наші
президентські люди з росіянами про те, щоб таке утнути з Саакашвілі. Давайте послухаємо Михайла Саакашвілі, який зараз виступає у Печерському суді столиці. Намерение. Когда мы начали эти мирные акции, сначала они сказали, через 3 часа они войдут в парламент. Потом они сказали, они хотят кровопролития. Потом они сказали, сейчас они будет массовое разрушение. Потом они говорят, каждый раз они врали, мы оказывались правы. Каждый раз они врали. И сколько мы, а сейчас они даже этого не говорят. Они говорят, у них в прошлом были намерения, но $200 000 не хватило, а то бы сделали. Шановні, ви тримаєте українців за дурнів? Я думаю, що при всій повазі також і суддю не тримають. Так? Це перше. Друге. Нигде в мире, я юрист, ваша честь. Я закінчив не тільки Київський університет, де декілька дахів, а був практикуючим юристом в Нью-Йорке. Я ходив в американські суди. Я здавав экзамен в американскую коллекцию адвокатов. То, что мы сейчас услышали, это мировой прецедент. Нигде в мире, здесь мне Яценко преподавал криминальное право и у УПЦ, очень классный специалист. Нигде в мире человека не закрывают под замок браслетом из-за того, чтобы его не убили. Нигде в мире не закрывают человека в тюрьму дома власть за то, что человека могут убить. Это такой абсурд, это такое издевательство, это такой идиотизм, извините. Вы знаете, что они говорят? Тебя должны закрыть, потому что если ты выйдешь, ты можешь убить, поэтому мы заботимся, мы тебя закрываем. Извините, функция государства не людей закрывать в тюрьмах и так далее, чтобы их не убили. Функция государства устанавливать на улице порядок. Закрывать границы, чтобы агенты ФСБ не заезжали. Функция государства давать охрану, если они считают, что еще дополнительные меры будут. А вместо этого они что нам говорят? Вот что они нам говорят? Подумайте. Мы должны тебя закрыть на замок браслетом, потому что тебя могут убить, если выйдешь. Нигде в мире это такой дебилизм, извините. Что дальше уже при всем повазе. Что такое, это надо занести в учебники, вот этот прецедент, и обучать студентов всех будущих украинских вузов, чем занимались в 2017 году украинской прокуратуре. Нигде в мире, ни одна прокуратура, ни один суд. Полная ответственность говорю. Я не знаю, что там в Северной Корее. Я говорю про нормальные страны и даже, по-моему, и в соседних странах наших этого нет. Нигде в мире этого не может. Вы представляете, каким аргументами они с вами разговаривают? Они просто не уважают суд. Они не уважают украинское общество. Они всех считают или за идиотов, или своих марионеток. Они считают, что и так все схвачено. Поэтому я хочу просто закончить при всем том, что вообще нет аргументов. Мы все видим, что происходит тут. Все очень просто. Что бы они ни сделали? Меня, это сказал Анатолий Шаранский, мой близкий друг, великий советский диссидент, что если я сам себя не унижу, никогда меня никто не сможет унизить. Ни заключениями, ни этим браслетом, ни этими идиотскими обвинениями, ни этими вообще аргументами, которые там, я не знаю, в каких вузах эти люди учились, которые это писали вообще. Никто не сможет меня унизить, если я себя не унижу. Потому что я должен быть достоин народа Украины. И я на этом заканчиваю свое выступление. Я очень благодарен, потому что здесь очень много важных людей. И последнее, когда они говорят, как обеспечат эти депутаты. Шановні, вы с кем-то путаете этих людей. Здесь за партию Батьківщина, например, голосует где-то 5-6 миллионов украинцев. Или сколько там голосуют. За самопомощь голосует еще миллион. За индивидуальных депутатов голосует огромное количество людей. За ними стоит 60-70% украинского населения. Вы говорите о бывшем премьер-министре Украины. Бывшем премьер-министре Украины. Не надо так разговаривать. Вы говорите о бывшем министре обороны Украины. Вы говорите о владельцах очень успешных бизнесов. Вы говорите о бывших других министрах. Вы говорите об очень успешных депутатах. Как
такой важный язык поворачивается, что таким образом, оказывается, вы можете обеспечить, оказывается, каких-то два, извините, причем уважение, шныля могут обеспечить, а бывший премьер-министр, главные кандидаты президента, главные кандидаты премьеры, главные лидеры партии, оказывается, не могут обеспечить то, что вы можете обеспечить. Вы что, смеетесь? Я выбачаюсь. Поэтому мне кажется, что тут все ясно, і я сподіваюся на ваше. Ваша честь, сторона захисту, при всій повазі до наших опонентів, хочу наголосити, що ми не маємо наміру довго затягувати сьогодні судове слухання, тому у нас немає більше доповнень. Запитання до Ігоря Луценка. Ми продовжуємо з ним розмову у студії телеканалу АТР. Скоріше за все, Михайло Саакашвілі, він коментував слова прокурора, так, який сьогодні заявив про те, що спецслужби Російської Федерації можуть ліквідувати Михайла Саакашвілі, і тому його логічно би було не взяти, а тобто обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з носінням браслета. Так? Зокрема, він сказав, що є інформація від Головного управління СБУ у Києві та області, що в зв'язку з проведенням заходів по документуванню злочинної діяльності Курченка спецслужби Російської Федерації вживають заходів щодо виходу через своїх довірених осіб в Україні на Саакашвілі та Дангадзе. Це довірена особа, нібито довірена особа Саакашвілі, яка брала гроші від довіреної особи Курченка. Так, він фігурує на записах Генеральної прокуратури з метою з'ясування деталей розмов між ним та Курченком. Ну, в принципі, логічний сценарій, правда, може бути? Ну, в частині, що дійсно треба людину вдома тримати насильно через те, що їй загрожує небезпека, це не надто логічно. Все інше... Розвиток подій я маю на увазі, не? Щодо подій, я, чесно кажучи, не особливо зараз довіряю повідомленням окремих відділів СБУ, оскільки нещодавно, оце коли Луценко до нас, генпрокурор в парламент приходив, було сказано, що нібито ряд народних депутатів звільнили, ним було сказано, що ряд народних депутатів, там, зокрема, я перший у списку, звільнили нібито ми Саакашвілі. Да? Я потім підійшов до Луценка і кажу: Юрій Віталійович, скажіть, а звідки ви оце взяли? Що припустимо, я хоч там чоловік, да, там, а от Заліщук, там, да, от Світлана, тут, я не уявляю, яким чином вона визволяла того Саакашвілі. Ну, це мені СБУ написало, Київська наша управа. Тобто, тут ще треба розбиратися, звідки ця як інформація йде. Але можна допустити, да, що російські спецслужби можуть планувати якийсь теракт щодо Саакашвілі. Зокрема, ми знаємо, як Путін його ненавидить персонально. Ну, тут не суд навіть ненависти Путіна, але взагалі з політичної точки зору і взагалі з ситуації, яка відбувається в Україні, це ж би могло збурити, правда? Давайте не прогнозувати погане, але якщо може збурити, наприклад, саме суспільство, і, як кажуть, у нас в Україні всі шишки можуть полетіти на Петра Порошенка. У будь-якому разі Петро Олексійович Порошенко відповідає зараз, незалежно від того, що планує Путін, за життя і здоров'я Михайла Саакашвілі. Як президент цієї країни. Безумовно. На вашу думку, чи мав би чітко дати зрозуміти суспільству Михайла Саакашвілі, на що він живе у цій країні? Дуже багато журналістів добивалося, так? Чіткої відповіді немає. Так? Він тут у студії, я з ним розмовляв, він сказав, бабушка працює, мама працює. Чіткої відповіді ми досі не отримали, за які кошти він живе. І, можливо, якщо б суспільство знало, за що він живе, то, можливо, би і не було такої істерії через плівки Курченка, так? В чому річ? З Курченком десь записаний голос. Річ у тім, що влада не хоче пред'являти Саакашвілі ті звинувачення, котрі небезпечні їй самій. Ви про що говорите? Про, наприклад, недотримання антикорупційного законодавства. У мене є великі підозри, що пан Саакашвілі, якого дійсно я зараз беру на поруку, в зв'язку з цим огульним звинуваченням, що він дійсно може порушувати оце все антикорупційне законодавство. Більше того, мені здається, що він посвячений у ряд таємниць групи Порошенка, тобто цієї, не хочу називати його групованням, скоро ще, може, прийде час, що треба буде так назвати. Поки що це внутрішня група Порошенка. І в ті всі речі, які там відбуваються всередині. А там багато, скоріш за все, корупції. І якщо одного з членів почнуть карати за корупцію, що подумаються інші, що їх теж рано чи пізно таким нічого не притягнуть, Петра Олексійовича будуть через це великі проблеми. Тому висуваються якісь псевдо-звинувачення щодо того, що у Курченка брав, що якийсь державний переворот і так далі. А за реальні справи, які Петро Олексійович порушує антикорупційне законодавство, його там купа
друзі порушують. Так само Саакашвілі, скоріш за все, він теж порушує, як член антикорупційного комітету, може відповідати за це, за свої слова тут чітко. Тому от, якщо б його звинуватили в тому, що він дійсно зробив, це була б інша історія. Але реальні прецеденти покарання тих людей, які порушують корупційне законодавство, антикорупційне, ну, Петру Олексійовичу не потрібні, так само, як можливо Гройсману, Парубію, всім іншим тим, котрі разом з цим всім керують. Ви вже на початку нашої програми зазначили, що 17 листопада також і Батьківщина, політична партія, вона вийшла і підтримала всі вимоги, які заявляла громадськість, активісти і також в тому числі Рух нових сил. І центральною вимогою було імпічмент президента, так? Не зразу. От спочатку про імпічмент ніхто нічого не говорив. Згодом. Згодом, після цього, до речі, з подачі Саакашвілі, за що я підозрюю, що деякі учасники цього протесту на нього до сих пір ображаються, оскільки їх позиція була дещо інша, не чіпати президента, поки йому допомагати. От Саакашвілі привніс, я вважаю, конструктивні ідеї щодо того, що нам потрібно думати за імпічмент. Я не впевнений, що взагалі сама постановка питання про закон вирішить всі наші проблеми з імпічментом, але дискусія абсолютно в правильному сенсі зараз пішла. А чому ця дискусія не бурлить в депутатському середовищі? Чому саме через вулицю? Так, от чому особисто ви, як депутат, чи інші депутати не збирають якісь підписи? Давайте будемо збирати голоси за законопроект. От Юрія Дерев'янка існує, так, в Верховній Раді. Об'єднуємося, говоримо, дискутуємо, проводимо, не знаю, там круглі столи, вносимо поправки і так далі, і доб'ємося цього закону. А от все так проводиться через вулицю. Можете логіку дій пояснити? По-перше, я зразу з Дерев'янкою абсолютно став на одну позицію, що нам потрібно законопроект про імпічмент. І цим, до речі, ми не обмежимося. Я Юрій сказав, Юрію Дерев'янку, що, будь ласка, підпиши мене в співавтори, співініціатори цього. Тобто я говорю про імпічмент, якщо я не помиляюся, з першого свого виступу в парламенті. Це дуже важливо, тому що ми мали дуже тяжкий досвід з Януковичем. І тяжкий досвід, до речі, з його попередниками також. Тому потрібен хоча б якийсь мінімальний стримувальний механізм для оцих наших безконтрольних президентів. А що стосується інших депутатів, то дійсно з ними величезна проблема. Навіть певні наші друзі по опозиції бояться цієї теми, стороняться. Це про які політичні сили ви говорите? Деякі, скажімо, мої молоді колеги бояться такої радикальної, на їхній погляд, постановки питання, що потрібно все-таки президента в чомусь обмежити. От бояться вони монархів нас обмежити. Не знаю чому. Можливо, така у них поки що правосвідомість. Але думаю, що вони рано чи пізно прийдуть. І нам дійсно тут потрібно залучати, перш за все, вулицю, тому що в парламенті сил недостатньо. За більшість я взагалі мовчу. Я кажу, що з опозицією поки що ще проблеми. Тому вулицю, ще раз вулиця, такий зараз у нас... Батьківщина у повному складі готова проголосувати за законопроект? Я з усією Батьківщиною не говорив, але я думаю, що 99% батьківщинців скажуть, що це дуже потрібно. Ми всі були свідками того лиха, коли приніс нас попередній президент, і вже приносить цей. От у нас у студії 2 чи 3 тижні тому був колишній суддя Конституційного суду України. Так, він говорив про те, що законопроект це політиканство. Так, він навіть якщо буде прийнятий, він нічого не дасть, закон про імпічмент, тому що потрібні зміни до Конституції. І депутати, які з цими ідеями виходять на вулицю, вони просто займаються політиканством. Тому що сам по собі законопроект, якщо він стане законом, він нічого не поміняє. Я так розумію, що це був Шишкін. Річ у тім, що я з ним в цьому плані не погоджуюся, що ми страшенні однодумці, але я не погоджуюся в тактиці донесення наших ідей. Треба почати говорити про необхідність наявної процедури імпічменту. З якої сторони ми можемо це почати? Найпростіше, давайте внесемо хоча б законопроект, котрий ці всі абсолютно фантастичні, нереалізовувані речі, котрі прописані в Конституції, він прописує більш чітко. І ми побачимо, який страшенний переляк почнеться в наших опонентів. Ми побачимо, наскільки для них це навіть не дуже загрозливе для них починання, наскільки воно для них дуже дратівливе. І тому ми можемо наступним кроком сказати так, законопроекту недостатньо, потрібно міняти Конституцію. А для цього у нас є інструмент законопроект, як така вісь, навколо якої крутиться ця вся дискусія. Бо раніше ми на 3 роки мовчали. Були законопроекти, були згадування, але от такої спрямованої якоїсь масової дії на те, що все-таки згадати Конституцію, згадати імпічмент, на жаль, не було. І зараз дуже радий, що є такий шанс, що зараз Шишкіна вже можна спитати, що він з цього приводу думає. Він абсолютно все правильно скаже.
Ви на початку також зазначили, що багато людей розпочинало, так, активістів, громадськості, інших політичних сил і вийшли під Раду, так, 17 листопада. Згодом, коли встановили намети і з'явилося наметове містечко під Радою, багато політичних сил відійшло від Міхейла Саакашвілі, і також багато активістів і громадськості відійшло. Ви особисто, як народний депутат, як представник фракції «Батьківщина», ви підтримуєте наметове містечко, яке знаходиться, саме його знаходження, так, перед Верховною Радою? Я не можу підтримати чи не підтримувати. В даному випадку я персонально вважаю, Чи доцільним його знаходження і людей, які там перебувають на даному етапі? Чи доцільним, чи ні, я вважаю, що скоріше доцільним, ніж ні. Тобто, звісно, є плюси і мінуси, але головне, що право на таку форму протесту, на таку форму волевиявлення людей на сьогодні забезпечено. От цим саме я особисто займаюся, що ці люди, якщо вони хочуть ці намети, що вони мали право ці намети поставити. Ми бачили, з року в рік порушується право людей поставити намети на тому ж Майдані. Доцільно чи ні, я вважаю, скоріше ні. Але я вважаю, що такі люди мусять мати право. І насильницьким чином поліції забороняти їм це і зносити ці намети, вони не мають права. Лише рішення суду мусить бути. Натомість без рішення суду дуже часто це обмежується. Тому я вважаю, що тут основна річ – це все-таки свобода зібрань, і за неї я зараз піклуюся перш за все. Що стосується наметів, от на сьогодні, вони не сильно мені вже особисто заважають. Я звик паркуватися там, де зараз паркуюся, ходити через це, нехай так пів кілометра йти. Це невеликі, даруйте для мене проблеми. Я вважаю, що набагато більше проблем, якщо б Аваков дав команду це все знести. Тоді б це був крок до диктатури і дуже серйозний крок. От в записах оприлюднених Генпрокуратурою, так, Дангадзе, нібито довірена особа Міхейла Саакашвілі, який брав гроші, він говорить про те, що потрібне якраз протистояння, щоб люди вийшли. Ви чули цей якраз уривок, скоріш за все. Що ви думаєте про нього? Що от саме тому намети поставили, і вони чекали, що от теперішня поліція, Національна гвардія почнуть якісь насильницькі дії проти протестантів? Я не вважаю шлях провокації конструктивним шляхом. Якщо дійсно той же Дангадзе є його прихильником, я тут не є його однодумцем, я є його опонентом. Але тут головне, що всі сторони діяли в рамках закону. Якщо вони вважають з якихось причин, нехай цинічних, що вони хочуть поставити намети, мусить закон працювати, давати їм таку можливість, оскільки на сьогодні за законом ми маємо право ставити намети не з метою торгівлі, а з метою, скажімо, масових мирних зібрань. Що далі? Це вже питання просто до правоохоронців, що вони просто забезпечували там відсутність оцих будь-яких провокацій, зіткнень і так далі. Декілька разів мені не зрозуміло, навіщо, я, до речі, звернувся про це письмово, поліція влаштовує певні сутички навколо наметів. От навіщо це, мене більше всього цікавить. От будь-який громадянин може хотіти щось завгодно. Головне, щоб влада давала можливість робити тільки те, що дозволяє закон, і що закон не забороняє, що головне. В одній з публікацій, журналістських публікацій, здається, «Дзеркало тижня», вийшла стаття, де журналіст запитувався свого грузинського колегу, що він думає про Міхейла Саакашвілі. І там сказали, що він відіграв роль тарана, але мені в'їлося в пам'ять такий вислів, який я прочитав. Він геніальний продавець шуму. Це суть політики – продавати те, що ти хочеш продати. Мотивація у людей може бути щира, може бути не дуже. От на вашу думку? На мою думку, це дуже контроверсійна особистість. Тобто контроверсійна в якому сенсі? Що в нього є і позитив, і негатив. Я був у 2008 році, в 2009 році на грузинській війні. І через рік після того, як Грузія це все перенесла, пережила. І я бачу багато проблем у 2008 році. Наскільки певні моменти показали таку неготовність Саакашвілі та його влади до війни. Але я вам скажу, що вони були більше готові, ніж ми свого часу. Так скажемо, чесно. Тому є великі питання до нього в плані його здатності реалізовувати саме демократичні принципи. Знаєте, весь час цей вибір іде між свободою і ринковими реформами, як не дивно. Тобто в Сінгапурі встановили таку жорстку диктатуру, страшенну, і провели оці всі ліберальні реформи, про які так дуже багато пишуть. Так само в Грузії щось в міні-варіанті, але теж відбулося. Але я вважаю, що ми можемо в Україні мати і свободу, і ліберальні реформи. В цьому наша близькість до Європи. І свобода, і ліберальність. Я не хочу, щоб ми скочувалися в азійську модель, де всі ходять строєм і при цьому вільний ринок. Це неможливо для нас. Тому саме з такого контексту треба сприймати уроки Саакашвілі, їх засвоювати і таким чином його особистість також сприймати. В мене великі до нього питання з приводу антикорупційної його чистоти.
Але з приводу його... А що ви маєте на увазі антикорупційну його чистоту? От Я би хотів би можете бачити більш таку відповідну реальність його декларацію. Мені здається, що там Він, до речі, за законом мав її оприлюднити і не оприлюднив, здається, так? Зараз. Ну, оприлюднення мусить відбуватися автоматично. То якщо б він звітував там в електронному сенсі, то це б було. Натомість, ну, якщо є проблеми з якимось його статками, які не... Отже, перша декларація, так? Вам би цікаво було подивитися, так? Більше того, я вважаю, що потрібно бути відкритим, що журналіст питає про доходи, потрібно їх пояснювати. Тут, на жаль, навпаки, у нас без оцих пояснень не обійдешся. Бо, даруйте, настільки недолуго прописано антикорупційне законодавство щодо звітування, що все одно треба пояснювати, що ти мав на увазі. Там можуть бути дуже різні варіанти. Тому Саакашвілі я теж треба йому порадити, можливо, що він все-таки відповідав на питання журналістів щодо її статків. Ну, я не знаю, що радити Михайлу Саакашвілі, тому що майже на кожній передачі, куди він приходить, його про це запитують. Ну, те, що, мабуть, у нього не такий високий рейтинг, це його політична оцінка такої саме поведінки. Тому що якщо він хоче більше довіри, йому потрібно по-іншому себе поводити. Ну, його останнім часом взагалі в рейтинги не включали вже. Я думаю, що його рейтинг не високий, достатньо десь... Ну, тобто, якщо влітку він ще входив, він, як говорили, що Саакашвілі не входить в п'ятірку найпопулярніших політиків України, так? То тепер вже навіть про це не йшла мова, так, восени? Я спеціально переглядав. І саме через його поведінку він є вина, так? На сьогодні я не думку? вважаю його політичною загрозою влади в сенсі рейтингів чи перспективи створити свою фракцію навіть у парламенті. Але я вважаю, що він просто знайшов ті больові точки, які показали цю неадекватність, в тому числі психологічно, його опонентів, перш за все, Петра Олексійовича. На вашу думку, Петро Порошенко мав не реагувати на нього взагалі? Я вважаю, ні. Ну, але я не хочу давати тут поради президенту. Потрібно президенту реагувати на критику щодо корупції. Потрібно самому показувати приклад виконання антикорупційного законодавства, в кінці кінців, так як належить, передати свої всі активи в управління тій компанії, яких закон прописує, а не в якийсь міфічний сліпий траст. До сих пір Порошенко є бізнесменом, мабуть, бізнесменом номер 1 в Україні. Це неприпустимо. І будь-які Саакашвілі, святі вони грішні, якщо вони кажуть це, вони кажуть правду. Я теж намагаюся це казати, але, можливо, в мене не такий гучний голос, як бувшого президента Грузії. І тому ваших заяв не чути? Ну, принаймні в Фейсбуці я це пишу, я це намагаюся говорити на ефірах, такі як ваш. Але, ну, президент Грузії, екс-президент Грузії, це екс-президент Грузії, його слова більше мультиплікуються, скажімо. От ми також зачепили цю тему. Записи, оприлюднене відео Генпрокуратурою, так, де нібито Саакашвілі спілкується із Курченком, і нібито Курченко фінансує акції протесту в Україні. Наскільки їм можна довіряти? Я розумію, що зараз ми не можемо дати їм оцінку, тому що ні ви, ні я, ми не є спеціалістами, там, кримінологами, чи, наприклад, ті, які мають сказати, чи ці плівки достовірні, чи недостовірні. Однак, чому я запитуюся? Дуже багато, ну, не дуже багато, кілька депутатів, які у свій час підтримали Михайла Саакашвілі і були поруч з ним, десь там завжди приходили і ставали, потім у своїх дописах почали говорити, що, ну, в принципі, це факт, який мав би бути перевіреним. І сьогодні, наприклад, декого в суді з них я не бачив, так? По телебаченню вони не прийшли. Можливо, десь там вони в кутку стояли. Я не хочу зараз озвучувати прізвище. Я думаю, ви знаєте, про кого я говорю. Скоріше за все. Не знаю, я вам точно скажу. Дивіться, Лещенко і Мустафа Наєм були. Вони були, так. Були. Стосується Соболєва і Семенченка, вони зараз, наскільки я знаю, на суді в Маріуполі. Тобто у всіх є, ну, якийсь пристойний. Світлана Заліщук також до людей. Заліщук десь там, можливо, в своїх справах. Однак вони висловилися, що має бути перевірка. А от тобто вони піддають сумніву. І навіть Мустафа Найм у себе в дописі на блозі, здається, на виданні «Українська правда», він сказав, що ці факти мають бути перевірені. От тут закрадається сумнів, правда? А можливо, могло і бути. Ну, це треба їх питати, що він так. Я вважаю, що ми мусимо виходити з того, що оприлюднено. Оприлюднено 0 доказів щодо Саакашвілі. Оприлюднено, можливо, це докази щодо його там певного оточення. Да? Але чи відповідає він за дії цього оточення, я не впевнений. Тому поведінка деяких молодих колег, вона є традиційно обережною. Ну, я не здивований цій поведінці, тому що я з Майдану бачив, наскільки вони на Майдані свого часу дуже обережно себе поводили. І, ну, зараз те ж сама історія. Політика є політикою. Ну, політика, у кожного своя політика.
Дякуємо Ігорю Луценко, народному депутату України, фракція «Батьківщина». Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже після новин і будемо продовжувати говорити про запобіжний захід, який сьогодні має обрати Печерський суд столиці для екс-президента Грузії Міхаела Саакашвілі.